Отже, це сьома лабораторна, ми можемо завантажити її з папки з нашими завданнями. Нам потрібно буде працювати, як завжди, з Excel. Тому я відкрию Excel. Відкрию Excel, створю якийсь аркуш. І сьогодні ми з вами будемо використовувати макроси для роботи з аркушами. Ви бачите, що за умовченням у нас є один аркуш. Войдемо у вкладинку розробника і створимо який-небудь макрос. Нехай цей макрос у нас буде перейменовувати лист. Називаємо перейменування аркушу. Зберігаємо, як завжди, в цій книзі. Опис можна буде тут щось додати. Ну, я думаю, що з назви аркушу ми так зрозуміємо, навіщо він потрібен. Натискаємо ОК. Почався запис макросу. Давайте просто перейменуємо аркуш до ось такого. Натискаємо Enter вручну. Перейменування зробили. Після цього зупиняємо макрос. В макросах обираємо зміну макроса. Переходимо таким чином до редактора макросів і побачимо, яким чином відбувається з точки зору програмного коду реалізація. Назва під програми, кінець під програми. Це у нас коментарі, це у нас праця з аркушами. У нас всього існує дві команди. Перша команда у нас обирає макрос, активний обраний аркуш. Друга властивості ім'я надає назву аркуш, яка б там властивість не була. Ну тут навіть обирає активний аркуш з ім'ям лист 1. А далі ми параметр ім'я змінюємо на те, що забажаємо. Тобто, якщо ми забажаємо інакше перейменувати аркуш будь-яким новим ім'ям, ну, наприклад, нове ім'я, ми можемо цей макрос виконати. Оскільки там якщо я не помиляюсь, там неможливо використовувати у назвах спецсимволи та пробіли. Давайте не будемо використовувати не те, не інше, та спробуємо виконати аркуш. Ні. Що у нас? Та нібито можна. Так, чомусь не бажав він виконуватись. А, листа ж нема, пробачте. Ми ж повинні були за ім'ям звертатися, а ім'я я вже змінив. Виконуємо. Надає нове ім'я, тобто працює нове ім'я і таке інше. У нас дві незручності існують. Перша незручність, якщо використовувати такий варіант, завжди буде вестись пошук в нашому документі листа, який має назву лист 1. Якщо такого листа не знаходять, ми бачимо повідомлення про помилку саме
Ось, перейменували, а на другий раз макрос видає помилку, тому що 9 строка, ось вона, тому що не знаходить цей аркуш з назвою лист. І друга незручність, ми повинні для того, щоб користуватись, переходити до програмного коду та коригувати програмний код. Давайте потихеньку будемо усувати ці незручності. Я повертаю назву про всякий випадок. І спочатку давайте спробуємо зробити таким чином, щоб у нас будь-який аркуш, який у нас існує, можна було б перейменувати, ну, принаймні, обирати. А як ми це будемо робити? Ну, нехай у нас декілька аркушів буде. Ми можемо це робити за допомогою оператора, який звертається до активного аркушу. Тобто замість оператора, який шукає активний лист, ми це приберемо і надамо оператор ActiveSelect. ActiveSheetSelect. Оператор активний аркуш після точки у нас властивість обраття. Таким чином ми можемо обирати активний аркуш. Та для активного аркушу після обраття змінювати його властивість ім'я. Ну, давайте спробуємо, чи буде це працювати. Зараз ми знаходимося на третьому аркуші. Запускаємо макрос, і він перейменовується у потрібне. До першого аркуша запускаємо. Ім'я не може співпадати вже існуюче. Тобто зараз ми можемо звертатись вже до активних аркушів та їх перейменовувати, але у нас незручність, нам потрібно буде занурюватись кожного разу до редактора коду та змінювати вручну назву, яку ми задаємо. Давайте спробуємо трошки вдосконалити наш програмний код таким чином, щоб тут користувач мав змогу вводити назву для аркуша довільно. Як ми це зробимо? Ми вже пам'ятаємо з попереднього нашого заняття, що існує оператор InputBox, який має синтаксис в дужках, кавичках, підказка для вікна, і він у користувача запитує дані. Введіть назву аркуша, наприклад, да? Так, ми можемо надати декілька елементів. Ви бачите, в промпті через коми синтаксис висвітлюється підказка, яка дозволяє нам зрозуміти, що там є. Перший, який підкреслений жирним, обов'язковий елемент – це назва вікна. Назва вікна – введіть назву аркуша. А далі ми можемо видати додаткові елементи. Ну, нехай буде повідомлення. Ось так. Спробуємо побачити, як це буде виглядати. Ось у нас є якийсь аркуш. Запускаємо макрос,
у користувача ось тут видить назву аркуша. Нова назва аркуша – це у нас аркуш 0.1. Натискаємо ОК. Після того, як ми це зробили, аркуш, назва аркуша змінюється 0.2. Таким чином ми реалізували більш приємне з точки зору користувача користування нашим макросом. Безумовно, трохи зручніше стало. Давайте подивимось, що відбувається, якщо ми запустимо макрос, і замість того, щоб наш змінювати аркуш, наприклад, ми вирішили не робити зміни в назві. Натискаємо кнопку відміни, і у нас знов викидається помилка. Збій. Для того, щоб цей збій попередити, потрібно передбачити ситуацію, коли користувач буде натискати кнопку відміни. Тобто нам необхідно буде організувати перевірку введення або відміни від введення користувачем інформації. А як ми будемо це робити? Ми на практиці ще не користувалися оператором умови або умовним оператором. Отже, зробимо наступне. Для того, щоб щось аналізувати, зручніше працювати з якимись змінними. Тобто, давайте змінну створимо якусь. Наприклад, це буде змінна S, яка буде містити інформацію, яку користувач у нас з вами буде додавати. Далі нам необхідно буде проаналізувати, чи пустий рядок там є, чи користувач замінив інформацію, чи ні. Ну, краще буде просто пустий рядок перевіряти. Оператор if then else у нас може бути синтаксис, який ви побачите на лекціях з візуального бейсіка, ми в одну строку будемо аналізувати наступним чином. If, якщо змінна S не дорівнює пустому рядку, тоді ми будемо змінювати ім'я нашого аркуша на те, яке введе користувач. Усе. Тобто у всіх інших випадках ця річ спрацьовувати не буде. Ну, давайте спробуємо, подивимось, чи не зробили ми якусь помилку. Макрос – це у нас аркуш 3 повинен бути. Натискаємо ОК. Десь відбувається помилка. Ну, принаймні, ніякого системного збою ми з вами не надали. Пробачте, я забув завершити оператор if для того, щоб вийти з оператора if, нам потрібно було додати завершення next. Так, спробуємо ще раз.
в... Стоп. Нам потрібно було додати, щоб ця річ аналізувалася у нас з вами у циклі, да? Щоб взагалі все це перевірялося. Ладно. Це буде в майбутньому, мабуть. Так. А, я забув. ActiveSheet. Так, синтаксис ще раз передивимось, як це буде працювати. Так, фальш. Нібито помилок чомусь немає. Оператор не бажає змінювати назви. Так, якась помилка у нас існує. Так, спробуємо подивитися. Так, навіть можна не об'ємляти стрін. Я не побачив свою помилку. Ось. Так, помилок нібито немає. Тобто, якщо щось користувач тут вводить, це працює. Якщо користувач нічого не вводить, у нас немає помилки. То аналізується, якщо ця річ не порожня. Так, помилок ми більше не маємо. Рухаємось далі. Для того, щоб поліпшити надалі працю з цим макросом, ми можемо спробувати додати, наприклад, можливість перейменування всіх аркушів, які є в книзі. Ось, для того, щоб додати можливість працювати з усіми аркушами, нам потрібно розробити цикл, який буде аналізувати і кількості, і послідовно їх, ну, з ними щось робити. Нам потрібно буде змінна якась, яка буде перераховувати наші аркуші. Цикл у нас, як завжди, виглядає наступним чином. Ну, я десь зробимо це окремо під програмою. Ну, як звикли. Давайте зробимо ще один макрос. Перейменування всіх аркушів. Стоп. Запис макроса. Ось. І одразу припинимо. Знайдемо цей макрос. Він у нас зараз порожній.
Я вам нагадаю, як виглядає структура цикла для чого? Для кожного аркуша оператор, пробачте, замінна MySheet, мій аркуш. У робочій книзі. І завершується цикл Next. Отже, ця конструкція буквально означає, що для кожного аркуша в рамках робочої книги буде виконуватись якийсь програмний код. Який програмний код? Поки що ніякого програмного коду тут немає. З попереднього макроса у нас є введення даних які ми можемо обрати перейменування аркуша, да? Ми туди просто додамо з попередньої нашого макроса. Ось воно, да? Але нам не буде зрозуміло, якщо ми спробуємо запустити наш макрос перейменування всіх аркушів на виконання. Який зараз активний аркуш? Ну, завжди у нас з вами буде активний аркуш єдиний, в якому ми знаходимося, і ця команда буде працювати лише з перейменуванням активного аркуша, тому що обирається саме цей аркуш. Вийдемо з процесу перейменування одного того ж аркушу. Нам потрібна конкретизація того, над яким аркушем буде відбуватися робота. І для того, щоб цим працювати, нам потрібна буде якась змінна, яка буде містити конкретний аркуш. Нехай ця змінна буде мати ім'я, ну, якісь там букви К. І що це буде? Ми запитаємо у аркуша, з яким ми будемо працювати, його властивість, тобто ім'я. Отже, нам потрібно буде це ім'я якимось чином зробити, щоб воно виводилося у вікно, щоб користувач бачив, з яким аркушем він, так, що йому написав, май, а не му, щоб користувач це бачив. Ось тут можна складати декілька елементів. Наприклад, активний. Для того, щоб об'єднувати елементи, у нас використовується ось такий значок. Так, такий значок, одну хвилинку, ось він. Знайшов його на клавіатурі. Як буде виглядати запрос? Текстовий
наші строкові зміни можна об'єднувати завдяки цій конкатенації, так званої. Ми запустимо аркуш. Виконати. Бачите, ось тут воно злитно було прописано. Тобто, якщо ми з вами додамо туди пробіл, то там в запитання ось тут буде додано пробіл. Якщо ми з вами задамо замість строкової зміни зміну К, там повинно зараз виводитись ім'я аркуша. Ну, воно злитно виводиться, не? Давайте тут зробимо пробіл ось такий, для того, щоб введіть нову назву для аркуша такого-то виконання. Введіть нову назву для аркуша аркуш 01. Перший. Тискаємо ОК. Введіть назву для аркуша 02. Називаємо ОК. Ага, і тут у нас виникає те, що є певне непорозуміння під час праці з цими аркушами. Там ми бачимо, що воно намагається перейменувати. Але потрібно цю всю річ вдосконалити. Так, яким чином? Якщо користувач щось там перейменував, а інше перейменовувати нам не потрібно, ми повинні зробити таким чином, щоб програма перервалася. Ну, макро завершав свою дію. Для цього нам потрібно якесь діалогове вікно, в якому ми можемо щось запитувати у користувачів. А взагалі, якщо подивитись документацію, на першому занятті з візуального Basic ми користувалися меседжбоксом, ну, тобто діалогове вікно, яке висвітлює кнопку ОК. Але це діалогове вікно може висвітлювати не тільки одну якусь кнопку, а там на вибір можна його відкоригувати таким чином, щоб він у користувача більше даних запитував. Ну, тобто ОК чи cancel може з'явитись, да чи ні. Коли користувач бажає завершити перейменування, він натискає cancel, і в програмі повинен таким чином перейти до якоїсь там мітки. Ми можемо зробити мітку з меседжбоксом для завершення дії. Ну, спробуємо це зробити. Це зробимо в циклі під час аналізу. Ми будемо аналізувати так званий меседжбокс цей. Якщо далі синтаксис, це у нас дужки. Якщо дії з меседжбоксом будуть дорівнювати vb-cancel, тобто користувач натискає кнопку відміни, тоді ми будемо посилати нашого користувача
на цю мітку М, так звану. Цю мітку ми окремо виведемо з циклу і спробуємо там надати меседжбоксу. Параметр. Так, нам кажуть, що повинні бути дужки. Перейменування завершено. Перейменування завершено. А і тут оберемо такий параметр, який має назву, якщо я не помиляюсь, VB Information. Тобто це вікно повідомлення. Це вікно повідомлення, яке не повинно містити кнопок якихось там. Так, повертаємось ось сюди. Ми ж тут не сказали, що повинен цей меседжбокс містити. Давайте синтаксис зробимо наступним чином. Що там повинно міститись? Там повинно міститись кнопки да чи ні. Тобто кнопки OK та Cancel. Ось таким чином. Спробуємо. Спробуємо подивитись, чи буде якось воно взагалі працювати. Сьогодні день непрацюючих макросів у мене. Натискаємо Cancel і виводиться ось така маячня, тому що тут нічого немає. Да? І нам не зрозуміло, що ми там натискаємо. Тому що ми тут підказку не зробили. Що це за маячня? Чи потрібно перейменувати решту аркушів? Так, підказку в дужки ми додали. Спробуємо виконати. Введіть назву для аркуша 0.1. Аркуш перший, наприклад. Натискаємо кнопку ОК. У нас після того, як ми перейменували цей аркуш, буду запитувати, чи потрібно далі працювати. Наприклад, так, потрібно. Аркуш другий. Натискаємо. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас перейменовується завжди активний аркуш. Замість того, щоб ми перейменовували аркуші у нашій книзі. Ну, заодно подивимось кнопку «Скасую». Перейменування завершено. Так, кнопки у нас працюють. У нас є деяка помилка з тим, що у нас перейменовується активний аркуш замість чого? У нас перейменовується активний аркуш замість обраного. Ось тут ми це змінимо. І спробуємо ще раз це запустити. Виконуємо. Перший аркуш. Перший, да? Тискаємо ОК. Змінилось. Далі. Наступний. Другий. Наступний. З назвою фальш. Третій.
і таке далі. Скасовуємо, натискаємо. А і зараз ми нарешті усунули більшість помилок. І у нас дійсно другий макрос нам дозволяє працювати з усіма нашими елементами. І не містить ніяких зайвих речей. Так, я думаю, що все гаразд. Ми зберігаємо цей документ. Не забуваємо, що під час збереження ми повинні обирати книгу Excel з підтримкою макросів. Інакше наш програмний код не буде збережено. Ось таким чином це у нас буде робитись. Так.